році. Таке привітання до відвідувачів звучить українською, румунською та англійською мовами у цифровому музеї «Місто і зброя». Його відкрили 8 травня в одному з корпусів колишнього військового шпиталю на території Палацу Потоцьких в Івано-Франківську. На сенсорних моніторах у музеї можна побачити відеоматеріали про історію міста. У приміщенні також розмістили 7 реплік зброї, а на манекенах при вході – однострої різних періодів – приватної армії Потоцького, воїнів Української Галицької армії та воїнів УПА, розповідає директор комунального підприємства «Простір інноваційних креацій Палац» Володимир Гайдар. Комплекс має працювати як багатофункційний, багатошаровий і дозволити собі фондосховища, в яких зберігати артефакти, які потребують конкретних і особливих умов зберігання, ми не можемо. А щоб максимально задіяти комплекс до життя, формат інтерактивного цифрового музею найбільше підходить. І, власне, в такому форматі ми швидше як такі двері для відвідувачів до класичних музеїв. Над створенням експозиції працював професор, доктор історичних наук Сергій Адамович. Він розповідає, що надав музею матеріали періоду Першої світової війни та залучив науковців, які надавали інформацію з інших періодів. Оскільки площа невелика, то в основному це кілька реплік, а все решта в мультимедійному форматі. І ми старалися дуже прив'язати до самого міста. Тобто показати і побут життя людей в умовах війни, і якісь особливості поведінки окупаційних військ. Тобто, фактично, сплавляли докупи війну і місто, як жило місто в війну. Музей «Місто і зброя» відкрили в межах проєкту «Назад до наших спільних коренів». Його реалізовували з 2020 року за співфінансування Європейського Союзу. Так, із бюджету ЄС спрямували 350 тисяч євро, а з бюджету Івано-Франківська – 40 тисяч євро. За ці кошти виготовили проєктно-кошторисну документацію, оплатили роботу експертів та зробили ремонти, каже координаторка проєкту Юлія Боволяк. Тут усилювалися, укріплювалися фундаменти, тут замінювалися весь дах, робилися системи відеоспостереження, пожежної. При тому всьому сам музей займає тільки частину приміщення корпусу, це десь 120 квадратних метрів. Сам корпус має площу 400 квадратних метрів. Однак всі роботи по фундаменту і даху були зроблені для всієї будівлі. Відвідувачка музею Любов Лукомська каже, що експозиція проста й доступна. Це дуже велике досягнення, що у нас такий буде музей, що треба молодих людей, всіх учнів, я рахую, всіх треба сюди водити на екскурсію, щоб вони це все знали, читали, і хто дізнавалися, з чого починалася наша Україна. Зі слів Володимира Гайдара, музей буде працювати з вівторка до неділі з 10 до 17 години. Наталія Веселовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.